В мире есть профессии, которые и профессиями-то не назовешь. Это скорее призвание или дело всей жизни, которому отдается не только большая часть времени, но и души. К таким профессиям, безусловно, относится работа учителя. А преподаватели от Бога, историки, писатели, философы и просто думающем человеке мы хотим рассказать вам сегодня. Перш за все, я учитель. От. Ну, це після такого звання, як батько і мати, це найвище звання, я вважаю, бо вчителем був самі великі люди. Тобто, я вважаю, що от коли говорять, що я учитель, ну так, життя сложилось там, або як говорять ще інший раз, що хотів бути там космонавтом, або Гаррі Поттером, а воно не вийшло, то в даному випадку у мене одна відповідь. Ця людина не вдаха. От. Просто у нього не вийшло те, що він хотів. От. А у мене вийшло те, що я хотів. І от це звання учителя у мене є. Це саме головне. Герой нашей программы Петр Гайворонский более 20 лет своей жизни посвятил Красноармейскому педагогическому училищу. И хотя Петр Евгеньевич сейчас уже здесь не работает, все равно о нем тепло отзываются все, кому без преувеличения посчастливилось работать с этим человеком. Ну, его любят за то, что он добрый, отзывчивый, знает все предметы, читает. Як завжди, спеціаліст читаю їх на вищому рівні. І от навіть на днях я спрашую дівчата, откуда ви до нас поступили? Вони говорять, ми з Красноармейської школи, з такої-то школи. А я ви знаєте, Петро Євгенович, ой, це наш прекрасний преподаватель, ми знаємо, от, тому ви хорошо історію знаєте. Кстати, здесь, в стенах педучилища, начал реализовываться и писательский талант Петра Евгеньевича. Одной из своих первых историко-краеведческих книг он посвятил рассказу о любимом учебном заведении. Я в этом 1975 году забрал документы в областном комитете партии, в архиве областного комитета партии, в Донецком архиве державном. Забрал историю Красноармейского педучилища, історію Красноармейського педагогічного училища, матеріали забрав. А Петро Євгеньович ці матеріали обробив і написав книжку «Історія Красноармейського педагогічного училища». Я от показую «Історія Красноармейського педагогічного училища». Сьогодні Петр Євгеньович працює в Красноармейському учебно-воспитательном комплексі. Кроме історії, він преподає ще правоведення і предмет «Людина та світ». День сурка на его уроках – небывалая картина. Дети каждый раз заходят в класс с вопросом «А что же будет сегодня?». Здесь нет ненавистных формальностей и скучных монологов, зубрежки и томного ожидания звонка. Зато есть занимательный диалог, каверзные вопросы и неожиданные ответы. Стоит ли говорить, что удовольствие от учебы дети могут получать только на уроках прирожденного учителя? Каждый урок – это новая тема, мы постоянно на спорах, дискуссии, то есть очень интересно выслушать точку зрения другого человека. Петр Евгеньевич очень интересно преподносит материал, он легко запоминается, как бы всегда ассоциацию можно какую-нибудь выстроить. Вот. У нас очень часто делаются презентации, поэтому на примерах, в общем, мы хорошо усваиваем темы. Мне очень нравится Петр Евгеньевич как преподаватель. В первую очередь тем, что у него просто дар рассказчика. Он прекрасно рассказывает, преподносит любой материал. И хотелось бы, чтобы таких преподавателей было как можно больше, потому что усвоение информации идет мгновенно и с интересом все воспринимается и быстро запоминается. Наверное, неинтересно что-то учить ради банальной оценки в четверти. Куда больше желания вызывает возможность блеснуть знаниями в интеллектуальном турнире, литературном кафе, археологическом походе. Отправиться вместе с детьми в настоящую экспедицию, показать ребятам, как работают археологи, более того, дать им возможность самим принять участие в раскопках. К примеру, вместе с детьми Петр Евгеньевич с удовольствием проводил время на берегах реки Северский Донец в православном историко-краеведческом лагере «Истоки». Результатом многочисленных поездок Петра Гайворонского и его учеников стала целая коллекция минералов, которая сегодня представлена в Красноармейском историческом музее. Что касается этого зала, он мне особо дорог, потому что
мои ученики приложили очень много усилий для того, чтобы пополнить его экспонатами, которые вы здесь, некоторыми экспонатами, которыми вы здесь наблюдаете. Вот в частности, в 2001 году проходила археологическая экспедиция Нововасильевка-2001. И этот зал был пополнен. Внимание привлекает вот там камень, который по версии одного из астрофизиков Кудлая Юрия Васильевича является камнем земледельцев. Он сделан так, что лежит под углом 48 градусов. Это угол нашей широты. И вот во время весеннего солнцестояния определенная звездочка на небе проходит через этот камень, и можно сказать, что все, начинается весна. Что это не оттепель зимняя, а что это весна. К истории как науке Петр Гайворонский относится очень скрупулезно. Каждый факт, каждая цифра, все в его работах должно иметь подтверждение. Творческий, умный, думающий человек и, наверное, один из тех, кого действительно называют фанатами. Потому что так относиться к теме краеведения и сделать это не формальной буквой, а темой своей жизни. Есть люди, которые что-то собирают, коллекционируют. Но когда человек это не просто собирает, это изучает, пропагандирует, распространяет, привлекает к этому не только детей, но и своих коллег взрослых, но это уже становится достойно большого уважения. Человек с замечательными литературными способностями, который много занимается журналистикой, в том числе краеведением, при его участии, мы знаем, организовано и проведено немало различных успешных творческих проектов, в том числе для изучения истории и города, и района, и области. Как-никак это часть нашей одной великой большой родины. Человек, который не прячет все это в сундук, в сейф, в закрома, а делится и всегда готов поделиться с другими. В Красноармейском историческом музее Петра Евгеньевича в шутку называют летописцем нашего города. И действительно, по его работам будущие поколения горожан узнают о том, как жил Красноармейск 20, 30, 50 лет назад. Уже около 20 лет при нашем Красноармейском историческом музее работает краеведческое творчество «Оберих». Петр Евгеньевич относится к тем людям, которые объединяют вокруг себя творческих и талантливых людей, и работать с ними всегда приятно. И, естественно, и закономерный результат. Всю свою жизнь Петр Евгеньевич был верующим человеком. Конечно, в советские годы открыто говорить о своих религиозных взглядах было сложно. Но все равно он всегда считал себя набожным человеком. Я церкву в душі ніколи не відкидав. У нас завжди були ікони. Більш того, навіть у андроповські часи я один із шляхів в моїй виховній роботі, я водив дітей до церкви, щоб вони, а вони вже самі вибирали, що і як. Да? Значить, тобто повністю я Бога ніколи не відкидав. Але, звичайно, ще раз повторюю, я ще раз наголошую, що та система, подивіться, будь ласка, будь-який радянський фільм, і ви побачите там дурака попа. От, який то жениться не хоче, то ще що-небудь. О, подивіться, будь ласка. Або обов'язково це зрадник, який там очолює банду контрреволюційну. Або обов'язково це ще якийсь кого. Обов'язково це був один з атрибутів радянської системи. Якби його викинути, оцього отця Федора із душі людей, і радянська система б не існувала, розумієте, так? Да? Тобто це було обов'язково показати. Один із векторів, цілеспрямований, був проти церкви. Тобто я мог з цим боротися, чи будь-хто, їх багато, ваша мама, папа, бабушка і так далі, тільки ціною тюрми, життя і так далі. На це був здатен не кожен, по-перше. По-друге, система багатьох задовольняла, в тому числі мене задовольняла. Да, вона мені дала освіту, вона мені дала безплатну освіту, причому. От. Вона мені забезпечила мирне дитинство. Скажімо, худо-бідно жити можна було.
От. Тому, так сказати, оці всі разом фактори і тисячу інших, тому що поруч зо мною плечом до плеча стояли мільйони таких, як я, от, воно все нормально. Що вам я повинен сказати? Я і зараз не є з тих людей, який би стрільнув у минуле огульно. Чому? Тому, ну, це стріляти самих себе. Петр Евгеньевич боготворил свою жену и был счастливым отцом многодетного семейства. Именно его любимая Людмила вновь вернула мужа к церкви. К сожалению, она очень рано ушла из жизни, и Петру Евгеньевичу пришлось в одиночку заботиться о сыне и дочерях-двойняшках. Всем своим детям он давал свободу в выборе профессии. Сын Евгений выбрал правовой вуз и стал ученым-юристом. А вот две дочери, Алла и Светлана, получили духовное образование. Дочери у меня имеют духовное образование, катехизаторы и регенты хора. Они с детства мали тягу до музыки. Вот. І їх запросили у Свято-Никольський храм співати, і далі вони пішли по цій стезі. От. Чий це вибір? Я скажу так. Мені далеко до дочок, у мене дружина віруюча була теж, я до цього рівня ще не доріс. І, мабуть, не доросту ніколи. Ага, на жаль. Господь Бог. Я знаю одне. Господь Бог створив людину з незалежною волею. То яке ж має право, чи батько, чи священник, чи мати, чи будь-хто, втручатися в цю волю? Це вільний вибір людини. Отак я у вибір моїх дітей, я можу підказати і можу висловити свою точку зору. Я, до речі, був дуже проти того, щоб вони йшли у духовне училище, а потім в університет, а не у світське. І потім наполіг на те, щоб вони мали і вищу світську освіту. От. Але це їх вибір. Друзья, вот еще одна важная часть жизни Петра Евгеньевича. Причем не просто знакомые, а настоящие единомышленники. Такие творческие и незаурядные люди, которых знаешь не один десяток лет, но все равно всегда есть общие темы. З ним от время провести, це, ну, як ти в раю побував. Він скільки всього знає, де він тільки не був. І от як почне розказувати оці ж і про розкопки, і де він, оці всі кургани, все він знає. Ну, це людина-енциклопедія. Дуже повезло мені в житті, що я зустрів таку добру людину. І, ну, як, ну, можна сказати, це, ну, найкращий друг. Він, і, ну, з ним не тільки що, ну, він як брат, прямо як брат. От. Петр Гайворонский недавно был удостоен сразу двух наград – Всеукраинской литературной премии имени Михаила Чабанивского, а также медали за весомый личный вклад в популяризацию творчества поэта Михаила Петренко. Премию имени Чабанивского Петр Евгеньевич получил за свои литературные рассказы. Автор говорит, писал о том, о чем невозможно молчать. «Поехал я в серпне месяце Лисичанск, а там у меня есть сваха. Тёща племінника. Працює вона акушеркою. І от одного разу під час самої бомбіжки її викликали на роти, на пологи. От. Пішла вона туди, всі переживають, звичайно. Роддом на відкритій місцевості. Приходить. І розповідає, уставша, зморена, страшне. От. І вона от розповідає, яким чином приймала ці пологи, як стояла свекруха, вікно закрила, щоб, не дай Бог, нічого не залетіло, а летіло все, і, навірно, свекруху несло, але вона закривала. І як ці всі медперсонал кидався на цю рожницю при кожному вибуху і закривав її своїм тілом, оце все мені розказують. Да? Ага, ну що, зюмка є, ну сюжету ще мало. А потім сестра прийшла, каже, пішли, я тобі покажу одну річ. Пішли ми. По забору йдуть закривалені плями. Руками хтось держиться і не може
видно, сили покидають. Потім зупиняються ці плями, лежить повний крові чобіт. От. А далі йде сув руки, і отак кров сувається по стіні наниз. Я взяв ці два оповідання, поєднав і получився, в принципі, непоганий сюжет. Зараз він надрукований в одному із київських видань. От, називається «Новела пологи». І от, от таких сюжетів багато. Петр Евгеньевич говорит, что в такие моменты, как сейчас, родину нужно любить еще сильнее. И несмотря ни на что, стараться соответствовать высокому слову «патриот». Робить свою справу. Не надо за когось робити. Роби свою справу, як должно. І Богу править все решту. От. Я от учитель, я працюю над вихованням дітей. Над вихованням і, головне, над навчанням дітей. От. Я у цій, що можу робити понад те, я теж роблю. От. Де дослідження, де книжки пишу. От. І як роблю, хорошо чи погано, не мені судити. І скажуть, якщо скажуть, ті, хто наслідує ці книжки, навчання і так далі. Сьогодні многие говорят, что ключ к решению всех современных проблем в возрождении духовности. Большинство людей, устав от утомительной суеты, непредсказуемого и сложного современного бытия, вновь обернулись лицом к красоте древней христианской Украины. Эта красота и святость, без сомнения, способна внести в наши души любовь и покой. Вера, вона або є, або її немає. Якщо людина говорить, я вірю в Бога, але я подивлюся, де докази є, він не вірить, розумієте, да? Це все одно, що говорить, дорога, я тебе люблю і вірю, але я гляну, що хто у тебе під кроватю там сидить, розумієш? Ага. Тобто віра, вона не потребує доказів. Більш того, ці докази шкідливі для віри. А сомнения могут возникнуть у верующего? А як же, море, до простого вірянина представлений один демон, а до святого 300 демонів. Чим більше людина углубляється в віру, тим більше його одоліває сомнення, на жаль. От, чи на щастя для віруючих. В тому і святость проявляється, що він долає оці сумніви. Звичайно, є сумніви, звичайно, потрапляють. Звичайно, коли бачиш, що йде смертовбивство єдиновірців, людей, братів і братів, вибачте, будь ласка, звичайно, віра хитається. Але ми повинні це долати і вірити, що все буде нормально. А ще говорять, якщо чоловік призван щось совершити, так это сделать мир чуть лучше, чем он его застал. Сделать то, что в его силах, доступным ему способом. И каждым своим днем нам доказывает эту известную истину замечательный педагог, историк, писатель Петр Евгеньевич Гайворонский.